Ході красноречиво, знаєте, два кума. Сидять, п'ють. Один звертається до другого та каже, слухай, куме, а що то люди кажуть? Москалі, руські? Яка різниця? Ага, велика куме. Бо русскіє, вони десь там, Сибір, десь там за кордоном. А москалі всі тут у нас. Для того, щоб допомагати нам будувати нове життя. Опять по стакану. Куми, а що то кажуть? Жиди, євреї. А яка різниця? А який ти куми. Євреї, вони десь там за кордоном, десь Ізраїль, Америці, десь там. А жиди всі тут у нас. Для того, щоб допомагати нам будувати нове життя. Опять по стакану. Куми, а що то кажуть хохли українці? <смі> Яка різниця? Ой, який ти куме? Українці справжні живуть десь за кордоном, десь там Канада, Австралія, десь там. А хохли справжні живуть тут, у нас, для того, щоб не давати москалям і жидам допомагати нам будувати нове життя.